Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Ігор Суркіс виступив із важливою заявою. Сергій Ребров погодився повернутися у клубний футбол та очолити нову команду. Шахтар купує гравця збірної України. Великий скандал в першій українській лізі. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Шахтар налаштований купити гравця збірної України. Донецький Шахтар вирішив підсилити свій склад. За інформацією джерела Інсайди УПЛ, гірники в останні дні літнього трансферного вікна намагалися купити лідера Полісся Олександра Назаренка. Але тоді проти трансферу виступив президент Вовків Геннадій Буткевич. Однак Назаренко залишився пріоритетною ціллю для гірників, особливо враховуючи те, що він може покращити у клубі ситуацію з лімітом на легіонерів. Саме тому вже взимку Шахтар планує повернутися до кандидатури українця. Відзначимо, що у цьому сезоні Назаренко провів 12 матчів, забив 2 голи та зробив 3 асисти. Якщо Шахтар дійсно давав 3 мільйони за Назаренка, як про це писали ЗМІ, то тоді Буткевичу треба завернути Олександра та відправити до донецького клубу. При всій повазі до цього футболіста, але Назаренко – це досить прогнозований півзахисник, який, окрім швидкості та вміння бігати, більше нічого особливо не вміє. Такий собі мудрик на мінімалках, але при цьому ще й обмежений тим, що не може зміщуватися в центр, адже має робочу ліву ногу. Можливо, на позиції крайнього захисника ліворуч Назаренко міг би проявити себе краще, і в Шахтарі він точно витіснив би зі складу грузина Азарові, ставши альтернативою Педро Енріке. Однак саме як лівий вінгер, Назаренко – це не гравець рівня Ліги Чемпіонів чи навіть Ліги Європи, куди стримиться Шахтар, а тому цей футболіст скоріше просто буде закривати ліміт на легіонерів в УПЛ. Друзі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний ютуб разом. Легенда Динамо Київ Йожеф Сабо розкритикував 2 гравців Динамо Київ. Колишній тренер Динамо Йожеф Сабо описав проблему сучасного київського клубу. Цитуємо Сабо. В Олександра Шовковського з'явився новий фахівець – поляк, який відповідає за стандарти. Але у останніх матчах я нічого нового не побачив. Не бачу тренерської думки, не бачу лідерів. Ярмоленко вже нічого не може дати, а ті, хто молодші, Шапаренко, Брашко, грають так, ніби всього досягли, і вже закінчують з футболом. Не розумію, що відбувається з моїм рідним Динамо, сказав легенда Сабо. Сабо цілковито правий стосовно Брашка і Шапаренко. Ці 2 гравці грають так, ніби вони якісь ветерани, які вийшли відбити номер в УПЛ та в Єврокубках. А колись на обидвох дивилися провідні клуби Європи. Зараз же ні Брашко, ні тим паче Шапаренко нікому не потрібні. Навіть турецьким чи грецьким клубам. Ці 2 таланти настільки деградували, що зараз той же Піхальонок, Яцик та Михайленко виглядають на 2 голови краще за цих 2 так званих зірок. Але тут є провина керівництва клубу, яке своєчасно на піку не відпустило того самого Брашка в АПЛ, як це, наприклад, зробили з Миколенко. Нагадаємо, що Віталій теж почав деградувати в Динамо, але його вчасно продали в Евертон, і Динамо отримало гарні гроші. З Брашком та Шапаренком цього не трапилося. Скандал в першій українській лізі. Футбольний клуб Чернігів повідомив, що домашній матч 7-го туру першої ліги проти Металіста не відбудеться. Відсутність поваги до Чернігова та чернігівців у день місця. Матч не відбувся, адже харківський Металіст відмовився виходити на поле. Повітряна тривога завершилася через 1 годину і 11 хвилин після запланованого старту гри. Однак гості все одно вирішили не грати. Уболівальники, які щодня живуть під обстрілами, чекали свята футболу, замість цього отримали розчарування у найважливіший день міста. Йдеться у заяві чернігівського клубу. Металіст поки що не надав офіційних коментарів зі свого боку щодо цієї ситуації. Відзначимо, що згідно регламенту ПФЛ, якщо повітряна тривога триває більш ніж годину, то клуб-гість може відмовитися від гри в одностороннього порядку. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Сергій Палкін вкотре розкритикував суддівство в матчах Шахтаря, заявивши про замовлення проти гірників. Цитуємо Палкіна. «Я розумію, звідки йде замовлення, але я хочу, щоб у цій ситуації публічно і прозоро розібралося керівництво УАВ. Ми завжди виступали і виступаємо за рівні умови для всіх клубів. Незалежно хто це – Шахтар, Динамо чи Рух. Нам не потрібна допомога арбітрів. Ми вимагаємо лише безстороннього справедливого ставлення». На жаль, у кожному другому матчі з участю Шахтаря ми бачимо системні помилки суддів. І це вже не питання випадковості. Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, це призведе до великого скандалу міжнародного рівня.
тому що велика кількість провідних міжнародних ЗМІ цікавляться чемпіонатом України. Я сподіваюся, що ті, хто курує арбітраж у нашій країні, усвідомлюють наслідки та без зволікань наведуть порядок, довівши, що вони справді компетентні у своїй сфері відповідальності. Ми хочемо, щоб нас судили чесно, сказав Сергій Палкін. Мудрик вирішив зайнятися іншим видом спорту і хоче на Олімпіаду. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нещодавно отримав офіційні обвинувачення у справі щодо допінгу. У випадку офіційного покарання Мудрику загрожує дискваліфікація до 4 років. Авторитетне іспанське видання Марка здивувало планами Мудрика на майбутнє. А саме, за інформацією іспанських ЗМІ, український футболіст загорівся бажанням стати спринтером та брати участь на Олімпійських іграх 2028 року в Лос-Анджелесі, представляючи збірну України. Зазначається, що Мудрик уже активно працює в цьому напрямку та активно тренується з колишніми олімпійцями, які, щоправда, не підтвердили цю інформацію. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс звинуватив екс-менеджера «Динамо» Артема Кравця у брехні. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував чемпіону інтерв'ю свого екс-радника Артема Кравця, колишньому журналісту Ігорю Бурбасу, у якому Кравець заявив про корупцію у структурах київського «Динамо», де батьки за $10 000 намагаються пристроїти своїх дітей в академію «Динамо». Цитуємо Суркіса. «Можу тільки одне з цього приводу сказати. «Динамо Київ» – це школа, яка виховувала футболістів, які грають сьогодні на різних рівнях збірної України. Кравець звинувачує когось, але по ділу нічого не каже. Йому дзвонили і пропонували гроші за те, щоб когось влаштувати в школу «Динамо Київ». А доказів жодних нема. Можливо, люди, які не могли влаштувати свою дитину до нашої школи, вирішили, що саме Кравець може це організувати, що саме він корупціонер. Не взяв гроші і дуже добре. Але я знаю одне. Все, що наговорив Артем у цьому інтерв'ю, не відповідає дійсності. Це брехня з боку Кравця, заявив президент «Динамо» Ігор Суркіс. Відзначимо, що київське «Динамо» в офіційному зверненні заявило, що більше немає жодних стосунків з Артемом Кравцем та розірвало усі угоди з ним. Ребров сказав так. Тренер збірної погодився очолити відомий клуб. Головний тренер збірної України Сергій Ребров готовий залишити національну команду. За інформацією грецьких ЗМІ, технічний директор Панатінайкоса Яніс Пападімітріу є ініціатором того, щоб призначити Реброва наставником клубу. Зазначається, що Ребров вже сказав так, погодивши проєктні та фінансові умови. Зазначається, що головною перешкодою приїзді Реброва в Грецію залишається позиція УАФ, яка не хоче відпускати тренера. Цікаво, що раніше сам Ребров заперечив факт, що він покине збірну України. Однак при цьому прямо не відповів на запитання, чи є у нього пропозиція від Панатінайкоса. Нагадаємо, що схожим чином Ребров свого часу заперечував, що буде тренером збірної України. Але потім таки підписав контракт з головною командою. Якщо греки дійсно хочуть взяти Реброва, то треба без вагань погоджуватися на цю пропозицію. Наша УАФ не повинна тримати Реброва як маму небесну, а замість нього краще провести перемовини з іншим тренером, умовним Маркевичем, Вернедубом чи іноземним фахівцем. З Ребровим результату та гри збірної точно не буде. Це вже не бачить тільки лінивий, ну або тільки Андрій Шевченко. До речі, Реброву самому клубна робота підійшла би більше, ніж тренерська в збірній. Все ж таки Ребров – це більш системний тренер і може побудувати роботу саме в клубі. А от збірні треба більш тренер-мотиватор, який вміє зарядити команду на гарний результат, як колись це робив той самий Блохін на чемпіонаті світу 2006 року. Друзі, якщо погоджуєтесь, що Ребров має покинути збірну України, то поставте лайк цьому відео. А у нас на цьому все. Дякуємо за ефір. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте свою вподобайку. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!